Загибель людей у психлікарні Одеси поліція кваліфікувала як умисне вбивство. Вогонь занесли ззовні. Чи законний розпуск парламенту? Зеленський особисто звернувся до суддів Конституційного суду. Трагедія на Дунаї. У Будапешті триває операція з підняття катера, який затонув 2 тижні тому. Це новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Починаємо з найважливішого. Пожежу і загибель людей у психіатричній лікарні Одеси поліція кваліфікувала як умисне вбивство. За попередніми даними, осередок займання був розташований біля входу в один із корпусів. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції в Одеській області Олег Бех. Нагадаю, зайнялося близько 10-ї вечора на даху одноповерхового корпусу Одеського обласного медичного центру психічного здоров'я в Суворовському районі міста. Вогонь охопив 500 квадратних метрів площі. На момент загорання у відділенні центру перебували більше 500 людей, серед них 3 медиків. 4 людей померли, так і не опритомнівши. Ще 6 у тяжкому стані доправили до лікарні. 2 із них врятувати не вдалося. За 1,5 години пожежу ліквідували. Хочу зазначити, що був пізній виклик. Підрозділи прибули через 6 хвилин, але вже приблизно до 300 квадратів було охвачено полум'ям. Ніяких решеток на окнах не було. Велика скученість людей, все-таки 54 чоловіка і 2-3 сотрудника. Пацієнти з такими діагнозами, які нуждаються в ціленаправленно, кожного за руку треба виводити, просто фізично не змогли справитися. 17 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Бойовики вели вогонь із мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Били уздовж усієї лінії розмежування. 2 атаки відбулися уже сьогодні. Серед армійців втрат немає. За інформацією розвідки, вогнем у відповідь військові поранили 2 найманців. Неспокійно останніми днями і в районі Світлодарської дуги. Про нічні ворожі провокації та прифронтовий побут армійців у репортажі Геннадія Вівденка. На цих позиціях ані миру, ані війни. Вдень тиша, але вночі знову починається стрілянина. Противник нашим воїнам покою не дає. Днем ми недавно вилазили, накривали бліндаж, нас предупреділені стрілкотньою, слізли. Хоча самі налажували, ходять. Пожалуйста, строїться, укріпляються. Но ми що, спостерігаємо. Роман народився і виріс в Артемівську. Тепер це Бахмут. Працював вантажником, а коли російські найманці напали на Україну, пішов на фронт. Рідний дім за кілька кілометрів звідси. Темніє, пішла вода в хату. Світліє, тишина. Ворог веде вогонь, як тут кажуть, із цієї Зеленки, лісосмуги в районі тимчасово окупованого Дебальцево. Та не менше від окупантів бійцям дошкуляє спека. Утім, рятуються від неї в добре облаштованих глибоких бліндажах. Наші апартаменти. Є у вояків домашнє господарство. Міні-ферму облаштували просто за передовими окопами. Кролів ласкаво називають сєпарами. Та їсти їх не збираються. Тримають так, щоб душа не зачерцвіла. Тут у місцевих взяли там. Пару банок консервів їм дали. Гроші вони не хотіли брати. Маленькі принесли. Це суто по-українськи, навіть на війні, займатися господарством. Володимир із Житомирщини показує у копанці сріблястих карасів. Самі зробили 2 заводі із відтоки місцевої річки Луганки. Рибу поки що їсти не збираються, спостерігають. Кажуть, допомагає психологічно відпочити після бою. Купили 2 кілограми, запустили, але вони трохи туди втекли. А потім тут пішли, там якісь водохранилища чи що там. Наловили та й запустили сюди. Якось треба ж від цього всього відходити чи як там. Поруч донбасівець Роман готується до наступного нічного бою. Він не сумнівається, буде чергова провокація російських окупантів. Ми закинемо ленту сюди. Не дай Бог, почнеться ця їхня біда. Перезарядили, поїхали. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.
ОБСЄ зафіксувала на окупованій Луганщині сучасну російську переносну станцію наземної розвідки «Кредо-М1». Про це йдеться у звіті спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Станцію виявили на західній околиці Первомайська, що за 58 кілометрів від Луганська. Постійне представництво України при міжнародних організаціях у Відні засудило черговий факт постачання Росією сучасної зброї на територію ОРДЛО. Раніше спостерігачі місії неодноразово виявляли на окупованому Донбасі різноманітні російські системи радіоперешкод та радіоелектронної боротьби. Серед них «Житель», «Красуха-2», «Билина», «Торн», «Тирада-2» та «Репелент-1». Підконтрольний Росії Київський райсуд Сімферополя відправив у СІЗО 4 кримських татар, яких затримали напередодні. Їм закидають участь у діяльності терористичної організації. Про це повідомляє видання «Крим Реалії». Нагадаю, напередодні на окупованому півострові російські силовики обшукали будинки кримських татар в Алуштинському, Білогірському та Сімферопольському районах. Затримали 8 чоловіків. ФСБ Росії заявила, що слідчі заходи стосуються релігійної організації «Хізбут-Тахрір». Конституційний суд України у ці хвилини розглядає законність розпуску парламенту. Володимир Зеленський на початку засідання особисто звернувся до суддів. Сказав, що указ про припинення повноважень депутатів є юридично обґрунтованим. Мовляв, коаліції в Раді нема, тож є всі підстави для дочасних парламентських виборів. Після виступу Зеленський залишив залу суду. Нагадаю, президент підписав указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради наступного дня після інавгурації. Проте частина народних депутатів таке рішення оскаржила. Громадяни України не просто не вірять Раді. Народ України аплодує рішення про розпуск Верховної Ради. Люди впевнені, що оспорювання цього рішення – це просто спроба народних депутатів на кілька місяців втриматись за свої крісла, за недоторканність і можливість збагачення. Лікарі борються за життя нашого колеги, оператора одного з національних телеканалів. Вадима Макарюка жорстоко побили у п'ятницю ввечері, коли він знімав конфлікт на харківському ринку Барабашове. Нині Вадим у реанімації. Подробиці цієї історії дізнавалася Світлана Шекера. Оператор Вадим Макарюк у п'ятницю ввечері знімав на ринку Барабашово чергове загострення конфлікту між підприємцями та адміністрацією. Ось ці кадри. Біля магазину «Натовп» з одного боку чоловіки в зелених футболках. Далі – кордон поліції. За ним кілька десятків молодиків. Чути, як кричать «Бий рудого!». Ймовірно, йшлося про Макарюка. Кілька чоловіків кинулося наздоганяти оператора. Стріляли у спину. Потім повалили на землю і добивали лежачого. Колега Вадима першою приїхала до нього в лікарню. Зараз Вадим у реанімації, він там з ночі п'ятниці, він у важкому стані. Нападники відібрали у Вадима камеру. Наступного дня її знайшли на ринку, вже без картки з відео. У поліції порушили кримінальні провадження одразу за 3 статтями. Розбійний напад, насильство щодо журналіста, перешкоджання професійній діяльності. Але підозрюваних та затриманих у справі немає. Більше 2, тому що на даний час встановлено у нас 2 нападника, які там вчиняли активні дії стосовно журналіста. Підприємці кажуть, конфлікти на ринку давні. З тих, у кого сплив термін оренди магазинів, вимагають чималі гроші. Тих, хто не платить, викидають із крамниць разом із товаром. У них після одного протистояння, значить, образувалась якась, ми їх називаємо зелені чоловічки, там щось погран, там якийсь контроль. І от вони ходять потім з палками, з дубинками, з заточим гадом, вони ходять вооружені, по большому счету. В адміністрації ринку своє бачення ситуації. Є законний орендатор торгового об'єкта. Он пришел на свой объект, и его оттуда выставили. Он обратился к своим побратимам по АТО, к ветеранской организации, членом которой он является, вот, за поддержкой. Ребята из общественной организации пришли пообщаться с вот этими вот захватчиками магазина. Диалога не получилось. Вызванная полиция не смогла предотвратить. Харківські журналісти збирають підписи під зверненням до начальника поліції, міністра внутрішніх справ та генпрокурора з вимогою якнайшвидше провести розслідування та покарати винних у побитті оператора. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків. Одразу 6 вугільних копалень на Львівщині зупинилися. Шахтарі вийшли на протест. Вони перекрили дорогу у напрямку польського кордону. Чому, з'ясовувала Христина Гашенко.
Міжнародна траса Львів-Раваруська до українсько-польського кордону трохи більше 60 кілометрів. На пішохідному переході понад 100 шахтарів вимагають виплатити зароблене. Без черги пропускають лише громадський транспорт і машини з дітьми. Решту автівок – що 15 хвилин. Зарплату! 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 Нам не платять заробітної плати. Лютий, березень, квітень, травень. Відгрузки ніякої. Наші вугілля не читають за якісно. Призупинили роботу на 6 львівських копальнях. Тільки життєдіяльні шахти, відкачка води, за газом слідкують спеціальні дільниці, спеціальні служби. Так, життєдіяльні шахти підтримуються. Склади з вугіллям на шахтах заповнені вщерть. Майже 2 місяці його не купують, кажуть гірники. Усе через високу ціну. Тонна вугілля коштує 2800 гривень. Шахтарі пояснюють, це задорого для ТЕЦ, тож просять Міненерго знизити вартість, як торік. Ринкова ціна зараз вугілля влітом на даний час близько 2400 гривень. І тому наше ДП не може брати своє вугілля ні на одну електростанцію, тому що у нас є завишена ціна, завишена нашим міністром. Ми з ним зустрічалися 15 числа, він обіцяв нам 15 травня підписати протокол про зміну ціни на вугілля. І він пішов у відпустку і ніякого протоколу не підписав. Заповнені склади – екологічна загроза, кажуть гірники. Вугілля може самозайнятися. Щоб уникнути небезпеки, видобути якнайшвидше треба продати. Щоб можна було, по крайній мірі, вийти з ситуації, виплатити заробітну плату людям за рахунок вже відвантаженого вугілля. В обласній адміністрації запевнили, частину зарплати гірники отримають до кінця тижня. Про відвантаження вугілля сказати нічого не можуть. Минулого тижня Кабінет міністрів прийняв відповідне рішення про виділення коштів в розмірі 295 мільйонів гривень, але це стосується всіх шахт, які знаходяться на території України. Розподіл коштів, який буде передбачений безпосередньо для шахт, які знаходяться на території ДП «Львіввугілля», буде відомий після того, коли відповідні аналітичні речі зроблять профільний департамент Міністерства палива енергетики. Шахтарі порахували, львівські копальні отримують майже 40 мільйонів гривень. І цього не вистачить навіть на зарплату за лютий і березень. Тож гірники вкотре планують вийти на мітинг до Міністерства енергетики. Христина Шанко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. У місті Золотоноша, що на Черкащині, пацієнт швидкої побив водія. Усе сталося перед камерами відеоспостереження. Але відео зникло. Подробиці цієї історії з'ясовували мої колеги. Ледве тримаючись на ногах, Володимир прямує на медогляд до обласної лікарні. Майже добу водій швидкої провів у реанімації Золотоніської лікарні. І все це після спілкування із нетверезим пацієнтом. Той накинувся на чоловіка за погану їзду по розбитій дорозі. Поліція пригласила мене до машини, щоб я написав пояснюючи, чи як там заяву. А в момент, коли я розмовляв з поліцейськими, потерпілий наніс мені удар в обличчя. Нічого вони йому не зробили абсолютно. Він навіть не був заарештований. Після огляду медиками результати невтішні. Перелом кісток носа та струс мозку. Колеги Володимира тим, що сталося, шоковані. Пані Катерина розповідає, суботній вечір їх бригаду викликала компанія відпочивальників у кафе. Начебто стало зле їхньому товаришеві. Каже, пацієнта везли до приймального відділення не більше 100 метрів. Та через погану дорогу той розлютився і чомусь накинувся на водія. Він вискочив з мого місця, він вже ж був там, сюди оббіг, за ним вже побігла дружина і я. І ми вже побачили, як він його витяг, і вони впали туди, де стоїть Волга. Усі ці події відбувалися під камерами відеонагляду. Щоправда, лікарні заявили, відео інциденту чомусь не записалося. З'ясувати подробиці у нападника також не вдалося. Зв'язку з ним немає. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. У поліції за фактом заподіяння легких тілесних ушкоджень відкрили кримінальне провадження. Щоправда, лише за 2 дні після інциденту. Відкрилося провадження. Ну, по закону ж ви мали і коли зробити це? Ну, неділю або в суботу. Протягом доби. За останній рік це вже 5-й напад на співробітників швидкої, кажуть в обласному центрі екстреної допомоги. Один з нападників навіть отримав вирок суду – штраф у 1500 гривень і жодної кримінальної відповідальності. Медики обурені, адже у Верховній Раді вже півроку лежить законопроект про посилення відповідальності за напад на медпрацівника. Півроку назад МОЗ виступив з такою ініціативою. Ми були на нараді, нам розповідали, ми тоді дуже, так сказати, порадувалися цьому, але вози нині там. Колеги Володимира побоюються, що й цього разу нападник вийде сухим із води, тому вже підготували колективну заяву в поліцію.
Олексій Пшемиський, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Унаслідок повітряних ударів російських літаків 10 червня на північному заході Сирії загинули щонайменше 25 мирних жителів, серед них жінки та діти. Про це повідомила агенція Reuters із посиланням на правозахисників. Відтак, починаючи з квітня, унаслідок бомбардувань ВПС РФ та урядових сил Асада загинуло понад 1500 людей, здебільшого мирне населення. У такий спосіб режим Путіна й Асада прагнуть повернути контроль над двома стратегічними автошляхами на північному заході Сирії. Сполучені Штати посилять військову присутність у Польщі. Відповідну угоду збираються оприлюднити вже цього тижня, заявив президент Польщі Анджей Дуда. За його словами, йдеться про зміцнення командних структур сил спеціального призначення та збільшення матеріального технічного забезпечення. Війська США вже присутні у Польщі в рамках угоди від 2016 року з НАТО у зв'язку з анексією українського Криму Росією. Нову польсько-американську угоду Дуда назвав переходом до другого етапу військової взаємодії між країнами. У Будапешті триває операція з підняття туристичного човна, який затонув у Дунаї 29 травня. Тоді, нагадаю, у прогулянковий катер, на якому були туристи з Південної Кореї, врізалося круїзне судно. Унаслідок аварії загинуло щонайменше 20 людей. У пошуковій операції беруть участь угорські та південно-корейські рятувальники. За попередніми даними, в каюті катера виявили тіла ще 4 загиблих. Гелікоптер упав на хмарочос у Нью-Йорку. Одна людина загинула. Аварія сталася на Манхеттені неподалік Таймс-сквер. Ймовірно, вертоліт невдало приземлився на злітний майданчик на даху та після цього спалахнув. Вогонь швидко загасили. Деталі інциденту з'ясовує поліція. Інфляція у Венесуелі з початку року сягнула 900%. Про це заявив член парламентського комітету з фінансів Ангель Альварадо. За прогнозами Міжнародного валютного фонду, вже до кінця року вона може становити 10 мільйонів відсотків. Нагадаю, після дефолту 2017-го Венесуела потерпає від масштабної соціально-економічної кризи. Національна валюта болівар стрімко знецінюється, а жителі скаржаться на дефіцит багатьох товарів, зокрема харчів, палива та ліків. Напередодні у Каракасі люди знову вийшли на протести. Уряд практично пограбував нас. Нині працівники з 30-річним стажем отримує зарплатню, що дорівнює 1 долару. І що з цим робити? На це навіть не можна купити лоток яєць. А тепер уряд хоче закупити однострої для військових на 56 мільйонів доларів. Ми вимагаємо, щоб натомість вони придбали медпрепарати. У нас немає дефіциту військової форми. У нас дефіцит найнеобхідніших товарів і ліків. Південна Каліфорнія у вогні. Пожежа випалила близько 40 гектарів трави та чагарників уздовж річки Санта-Клара. Через займання довелося евакуювати 2 парки розваг. 9 людей шпиталізували із симптомами отруєння газом та легкими опіками. Наразі пожежники зупинили просування вогню. Натомість утворилися ще 2 осередки займання. Вогнеборці поки що контролюють їх лише на третину. Канада заборонить одноразовий пластиковий посуд. Про такі наміри уряду оголосив прем'єр країни Джастін Трюдо. Приклад узяли з Євросоюзу, там уже від наступного року не можна буде використовувати пластикові вироби, для яких є екологічна альтернатива. Що саме заборонять у Канаді, вирішать науковці. Найімовірніше, це будуть пластикові пляшки, соломинки, столовий посуд. Нові норми мають запрацювати з 2021 року. Які продукти забороняти, ми будемо вирішувати на основі наукових даних і враховуючи досвід Європейського Союзу. Ми залучатимемо регіональну владу і виробників до запровадження єдиних стандартів по всій країні. Компанії, які виробляють або продають пластикову продукцію, відповідатимуть за збирання сміття і його перероблення. Волосся Людвіга Вана Бетховена сьогодні піде з молотка на торгах у Лондоні. Залот планують виручити від 15 до 19 тисяч доларів. Це пасмо зберігав приятель композитора Антон Галм.
Якось він попросив дістати локонгиня свого знайомого, помічника Бетховена. Той пожартував і дав йому жмутик цапиної шерсті. Композитор обурився, коли дізнався про це, і власноруч відрізав пасмо для друга. Волосся Бетховена вже виставляли на торги 94-го року. У ті часи часто зберігали пасма волосся відомих людей. Для нинішніх колекціонерів це пам'ять про великих митців. І нині це стало в нагоді. 20 років тому ми вже продали волосся Бетховена Каліфорнійському університету. І там провели досліди і з'ясували, на що хворів композитор. У Києві сьогодні покажуть оперу «Газ», над якою працювали українські та зарубіжні митці. Як готувалися до виступу та чим надихалися, розповість Хліб Гаврилов. Прорахувати все до дрібниць і відпрацювати кожний елемент. Репетиція колективу схожа на спортивне тренування. У підготовці до опери залучені всі – режисери, композитори, артисти і музиканти. При створенні опери, розповідають її творці, надихались театральною постановкою «Газ» Леся Курбаса. Її майже 100 років тому режисер театру «Березіль» поставив за одноіменним твором німецького драматурга Георга Кайзера. Для сучасних митців це і стало головним завданням – відродити дух українського авангарду 20-х років і показати глядачеві одну з футуристичних історій. У нас немає конкретних персонажів або імен персонажів, але всі ми люди, які потрапили під вплив технічного прогресу, я б так сказала, і він нас заполонив. «Газ» – це суспільство майбутнього з безліччю проблем. Аби вирішити їх, потрібні кардинальні зміни. Кардинально до переспіву опери поставилися і митці. Електронна музика переплітається з класичним оркестром. У нас опера – це більш таке метафоричне дійство. Але, звісно, у нас сама тема газу і цієї футуристичної фабрики, вона підіймає і певні там екологічні проблеми, які зараз актуальні, і суспільно-політичні проблеми, які стосуються, в принципі, суспільства, його існування в постіндустріальну історію. І так само якісь персональні теж проблеми. Тобто дуже багато таких є рівнів інтерпретації. Робота над опорою тривала майже рік. Творці постійно видозмінювали дійство, а за останні 2 місяці провели 240 годин репетицій. І навіть попри творчі суперечки, працювати над проєктом не припиняли. Ребята придумують матеріал і видозміняють його прямо на ходу. І прямо буває, навіть задействують там мислі музикантів, ми можемо щось предложити, ребята на це реагують, і ми вносимо корективи прямо во время репетиції. Ми створюємо більший образ, визиваємо у зрителя якісь яркі впечатлення тим, що происходит. Показом в Україні митці не обмежаться. На вересень уже запланували виступ у Відні, а наступного року «Газ» поїде за океан. Гліб Гаврилов, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер». У Міжгірському районі з розмахом проводжали на полонини вівчарів з отарами. Масове гуляння влаштували посеред гір. Там танцювали, співали, а ще на випередки готували бринзу. На Закарпатті це вже стало традицією. Мої колеги розкажуть більше. Центральними вулицями Міжгір'я рушила хода. Йшли з піснею. Принагідно зупинялися затанцювати під гуцульські мелодії. Жителі веселилися, а вівчарі кликали всіх провести овець на полонини. На перевалі серед гір зустрічали гостей свята трембітою. Кожен охочий міг спробувати зіграти на ній. Дути так, щоб губи були закриті і посильніше будуть. Що, я маю попробувати? За давньою традицією чабани запалили ватру. На полонинах вона горить цілодобово. Відлякує диких звірів, а ще за переказами і злих духів. Перед початком полонинського літа, як отари пройдуть у полонину, завжди запалюється ватра. Палай, ватро! Палай і всяку нечисть спопіляй. Тим часом на овець уже чекають вівчарі для обіднього доїння. Петро Фурт вже незабаром вирушить разом з овечками на полонини. Чоловік вівчарить уже 10-те літо. Тричі на день видоює овець. Зараз весело, свіжий воздух, але, звісно, коли нема бурі, грози, коли гарна погода, тоді. За майстерною роботою чабанів спостерігали гості фестивалю. Туристів частували свіжим овечим молоком, сиром, смачними традиційними стравами Міжгір'я. Влаштували і конкурс на найшвидше приготування бринзи. Я вперше в Україні і вперше сам виготовляю сир. Це новий досвід. Я щасливий. На полонинах вівчарі разом з овечками пробудуть аж до кінця літа.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Слідкуйте за свіжими новинами на нашому сайті podrobnosti.ua. А ми з вами побачимося вже завтра. Гарного і продуктивного вам дня!